Акція «Шкільний портфелик» традиційно напередодні 1 вересня відбулася у Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Для школярів із малозабезпечених сімей та родин вимушених переселенців там підготували набори канцелярського приладдя. У набір канцелярії входять зошити, ручки, олівці, фарби, лінійки та інші речі, без яких не обходиться школяр. Формували такі пакунки, враховуючи вік та кількість дітей у сім'ї. Також потребуючі учні отримують рюкзаки і портфелі. Крім підприємців та благодійних організацій, до збору коштів на канцелярське приладдя долучилися пересічні тернополяни. Ми дуже дякуємо і Богові, а також дякуємо і постійним місцевим благодійникам, які мають відкрите завжди серце і пам'ятають про ту акцію. І тому цього року я би сказав, що шкільний портфелик є дуже щедрим і дуже багатим. Бо, можливо, не дуже він є наповненим, але ми можемо дати більшість. Фонд опікується і сім'ями вимушених переселенців із Криму та Сходу країни. Тому пакунки зі шкільним приладдям отримали і ці родини. Коли я вчора телефонувала і запрошувала на акцію «Шкільний портфелик», то всі з такою великою вдячністю, здивуванням таким приємним, що за них пам'ятають, бо є дуже потрібно. Більшість працює, але є такі, що ще не працюють, і їм це дуже потрібно. Тим більше зараз дуже великі ціни, і самі знаємо, скільки коштує шкільне приладдя. Загалом у рамках акції «Шкільний портфелик» благодійний фонд допоміг понад 250 сім'ям. Ви знаєте, я вже тут багато років записана в Карітасі, і деколи є такі моменти в сім'ях, що фактично нема з чого. І ота одна єдина надія, що Карітас ще щось дає. А скільки у вас діток? У мене 5. 5 дітей, але 2 старших вже, а 3 шкільного віку. Складно, напевно, зібрати дітей до школи, потрібно дуже багато матеріальних затрат. Ну так, якщо ще сама виховуєш, то дуже тяжко. Ну, але надія, підтримка така є. То ми чекали фактично того свята, що приїхали сьогодні. Так що дуже вдячні Карітасу, що є така організація, яка піклується, яка дбає. Хоча б в наш час, тяжкий час, але щось чимось допомагають. У мене є 2 діток, але шкода просто, що допомагають маленьким, а старшим не можуть допомогти. Старші діти також потребують, а особливо батьки, які виховують дітей самі, наприклад, як я і як жінка, що розказує. Дівчинка доросла, досить талановита, ходить, співає і підтримує в англійську мову, як сказав священник, ходить. Недавно була в Заздрості, має диплом 2-го ступеню, там була теж акція благодійна. І просто хотілося, щоб ще можна було якусь підтримку, якщо б було можливо, підтримати просто тих дітей старшеньких якимось чином. А так, за все, дуже щиро дякуємо Богові, що він нам дає Карітас і що дає сили тим людям, які збирають ту допомогу.